Відвоювати рідну землю. Метр за метром повертають нам нашу Україну бійці на Сході. Посмотрите это видео. І ви все поймете. З передової Мар'яна Бухан. Вони живуть і тримають оборону у Лігві. Передова позиція в кількасот метрах від бойовиків знаходиться просто посеред хащ. Ворога хлопці тут лише чують, а той їх ретельно роздивляється. Трохи ми тут все-таки заховані, да, тут воно і є таке. Але ж все-таки, ви ж не забувайте, що є ворожі безпілотні літальні апарати, вони все бачать. Все, що в них є серед хащ – підвал із пліснявою. Сергій із позивним «Сєня» на війні лише 2 тижні. До нової домівки досі звикнути не може. Сирость – це вже речі всі провонялись, попрели. Звикаєш до всього. У Лігві останніми днями тихо. Бойовики, кажуть бійці, не звертають на них уваги, адже перестрілюються між собою. Виходить, що вони били з восточної сторони. По западній стороні Горлівки. Тактика для горлівських бойовиків не нова. Подібні обстріли забезпечують їм потрібний градус ненависті для жителів окупованого міста. В соцсеті Горлівки почала одразу розказувати, що укри, як вони пишуть, зовсім з ума сошли, ми сидимо всі в підвалах. У Зайцевому, поблизу окупованої Горлівки, і самі бойовики сидять по підвалах. У селищі, розповідають бійці, ті контролюють тепер лише 2 вулиці. Наша крайняя точка, скажем так. Все, дальше, ну, метров 150 уже начинаются окопы сепаратистов. Ближче і ближче до окопів бойовиків вони підходять чи не щодня. Ось такі траншеї хлопці безперестанку копають і копають. Кажуть, що зовсім трішечки, якихось 4 кілометри і вже Горлівка. Звідси у бінокль видно не лише вогневі точки противника, а й усі найменші дрібниці їхніх укріплень. Попри дуже близький контакт з ворогом, втрат серед українських бійців тут вже 2 тижні немає. Чого не скажеш про сили противника. То ОБСЄ, в общем-то, виходила на зв'язь з нами, щоб ми не відкривали вогонь, то не виходили на поле, збирали здесь. І тут же ж збирали. Близький бій тут звичайна справа, але стратегічно, кажуть військові, Зайцеве бойовики вже втратили. Вчора був бой. Часа 3 подряд продолжительностью. Они не пытаются захватить, они окопались, выходят малыми группами, создают видимость большого подразделения. Мы их подавляем, они отходят. Бойовики не можуть витіснити українських бійців із Зайцевого, тому лише лякають. Ключі кинь быстрее. Оня, Оля. На такі провокації хлопці не піддаються. Вони сподіваються не більше місяця, і вони відтиснуть звідси горлівських бойовиків остаточно. Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, Ігор Камінський, ТСН 1+1.